Цьому в Україні на інтері новини. Я Олександр Хрустяник. Доброго ранку. На сході поранений один український військовий. Його стан стабільний. Нині він у шпиталі. За добу штаб об'єднаних сил нарахував 6 ворожих атак. 2 з них із застосуванням забороненої мінськом зброї. Супротивник обстрілював позиції Збройних сил біля Світлодарська та Старогнатівки, а також станиці Луганської і Новоолександрівки. Гатив зі станкових і протитанкових гранатометів, мінометів, стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Намагаються вони вразити техніку. Було скидання по медичній автівці, по Богдану. Це вони цілились іменно туди, там де стояла машина. Проте вибух був там за десь за десяток метрів. То не вразили машину, але скидання було по медичній. СБУ розслідуватиме справу про ймовірну спробу державного перевороту. Про це стало відомо напередодні з офіційного повідомлення відомства. Поки що жодних деталей там більше не розголошують, крім того, що під підозрою кілька людей. Це і українці, і громадяни Росії. Я нагадаю, про можливу підготовку до повалення влади в Україні вперше заявив президент Володимир Зеленський на нещодавньому прес-марафоні. Головне слідче управління СБУ здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо вчинення дій, спрямованих на захоплення державної влади. Провадження відкрито за частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України. За фактом готування окремими громадянами України та РФ дії з метою захоплення державної влади. Про хід розслідування буде повідомлено згодом. В одній зі шкіл Одеси обвалився шматок стелі у класі. Тиньк посипався дітям на голову. На щастя, минулося без постраждалих. Як це пояснюють у школі і хто відповість, з'ясовував Андрій Анастасов. Стеля на підлозі кабінету інформатики. Масштаб пошкоджень можна зрозуміти лише із цього короткого відео. Його зняли учні. До самої школи журналістів не пускають через карантинні обмеження. Відомо, що шматок стелі впав під час перерви, коли в кабінеті було 16 старшокласників і вчитель. Жодного постраждалого учня в нашій школі немає. Один з учнів знаходився в безпосередній близькості до частини обвалу. Всі діти були оглянуті медичною сестрою. Всі діти цілі і не ушкоджені. Саме це приміщення не виникало занепокоєнь адміністрації з приводу його стану. У міському департаменті освіти зазначають, обвалилася лише штукатурка. А от чому так сталося, наразі з'ясовують. Востаннє ремонт у цьому кабінеті робили 4 роки тому, а будівлі майже 100 років. Кабінет, в якому сталася ця подія, розташований на 2-му поверсі 3-поверхової будівлі, тому ніякого відношення до стелі закладу, до даху закладу цей кабінет не має. Самих школярів наляканими не назвеш. Діти більше обговорюють відео та реакцію соцмереж, ніж саму подію. Учителя всі на нервах, а от той мальчик, який знімав, то все, його чекає якесь наказання або щось ще, там, не знаю. За справу вже взялася поліція. Правоохоронці планують відкрити кримінальне провадження, але ще не визначилися з його кваліфікацією. Ймовірно, випадок розслідуватимуть як службову недбалість. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. В Україні поменшало жовтих карантинних зон. До помаранчевої перевели Закарпатську область. Їх тепер там 2 разом із Полтавською. У жовтій лишилися 4 регіони, решта 19 разом зі столицею у червоній. За минулу добу в Україні майже 6 тисяч нових хворих на ковід. 297 людей померли. Одужали понад 10 тисяч. Найбільше заражені у Києві, на Дніпропетровщині, Донеччині і Миколаївщині. Від початку вакцинальної кампанії щеплення зробили понад 13 мільйонів українців. З них повністю імунізовані майже 11 мільйонів. Через стрімке поширення нового штаму коронавірусу Омікрона український уряд запроваджує нові прикордонні обмеження. Відтепер кожен, хто прибуває з країн, де виявлено цю мутацію, має пройти 2-тижневу самоізоляцію. Це стосується і людей, які повернулися з ПАР та ще 6 південноафриканських країн. В Україні поки що випадків зараження новим штамом немає. На сьогоднішній день штаму Омікрон не було виявлено на території України. До того ж, в Україні діє система направлення на секвенування зразків з так званих кластерів – районів, де спостерігаються значні сплески захворюваності від людей, які повернулися із-за кордону,
а також від осіб, які мають атиповий перебіг коронавірусної хвороби. Що відомо у світі про новий штам Омікрон та як йому готуються протистояти, розповість Дмитро Анопченко. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє про високий ризик глобального поширення нового штаму коронавірусу Омікрон. Попереджає про ймовірність нових спалахів захворювання із серйозними наслідками. І що тривожить найбільше, ВООЗ каже про значну кількість мутацій. І відповідно виникає запитання, чи ефективними проти них будуть вже створені людством вакцини. Багато хто з нас міг подумати, що з ковідом покінчено, та він із нами ще не закінчив. Проігнорувати такі повідомлення уряди не мають права. От кожна країна і розробляє власний план. І перший його пункт – світ закривається від Африки, де нову мутацію виявили вперше. Хай там як протестують у самій Південноафриканській республіці. Дуже прикро, досадно і навіть образливо, коли всі кажуть про обмеження на подорожі. Але світ закручує гайки. Зокрема, Німеччина однією з перших запроваджує ПЦР-тест для всіх, хто прибуває з Південно-Африканської республіки. Більше того, навіть тих пасажирів, у кого результат негативний, змусять йти на домашній карантин і повторити тест на 5-й і 13-й день після прибуття. Та ж Японія зупинила видачу віз і навіть запровадила добовий ліміт на кількість людей, які можуть в'їхати в країну – не більше 3,5 тисяч. Але, здається, реагують запізно, постфактум. Омікрон вже не стримати, він просочився. Про перші випадки зараження у своїх країнах просто сьогодні повідомила влада – Польщі, Єгипту, Чехії, Шотландії, Португалії. Третій випадок зафіксували в Гонконгу, другий – у Канаді. А от Сполучені Штати поки що виняток. Мінохорони здоров'я країни офіційно повідомило, що станом на зараз жодного інфікованого на території США немає. Але Байден розпорядився терміново ухвалити план дій у разі, якщо таки почнуться спалахи. Головний інфекціоніст країни доктор Фаучі прогнозує, що омікрон буде більш заразним, ніж попередні штами, які вже пережив світ. Дані щодо мутації вірусу дають серйозні підстави очікувати, що в нього підвищена здатність до поширення і що він може обходити імунний захист. Тому Фаучі пропонує терміново вакцинувати всіх дітей від 5 років і каже про необхідність для всіх дорослих зробити третю бустерну дозу. Білий Дім подробиці свого плану поки що не повідомив. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Щепити 9 мільйонів людей за 3 дні. Таку амбітну кампанію розпочали напередодні на Філіппінах. У планах було вакцинувати 15 мільйонів громадян і втілити ідею в життя забракло ресурсів. Довелося залучити десятки тисяч волонтерів і всіх вільних медиків. Першого дня до пунктів щеплення були черги, люди приходили цілими родинами, навіть із дітьми. Загалом на Філіппінах повільні темпи імунізації, адже є багато віддалених населених пунктів, де немає ані вакцин, ані медиків. Насамперед, важливо щепити тих, хто ще не отримав жодної дози. Та ми пропонуємо і другу ін'єкцію, і третю бустерну. Готові вакцинувати всіх, хто до нас завітає. Зірка за важки 5,5 тонн прикрасила шпиль храму Святого Сімейства, відомий також як Саграда Фамілія. Для іспанської Барселони це історичний момент. Собор будують уже майже 140 років, а зірка – фінальна частина вежі Діви Марії. 8 грудня, коли Іспанія відзначатиме День непорочного зачаття, засяє і зоря, і 800 віконець вежі. Ліонель Мессі здобув золотий м'яч. Для аргентинця це вже 7-ма така нагорода у його кар'єрі. І стільки золотих м'ячів не мав ще жоден спортсмен. Обирали найкращого футболіста року за допомогою голосування, яке традиційно проводить видання «Франс Футбол». Друге місце посів поляк Роберт Левандовський, третє – італієць Жоржиньо. Церемонія вручення нагороди відбулася у Парижі. Я нагадаю, перед стартом нинішнього сезону Мессі пішов із команди Барселони і приєднався до паризького ПСЖ. Ця перемога особлива. Увесь попередній рік був надзвичайним. Премія дає мені мотивацію для нового етапу життя. Щодо моєї родини, моїх дітей, звісно, хвилювалися, виграю я чи ні. Та мені приємно бачити їх щасливими, насолоджуватися цим моментом разом з ними. Ну і наразі все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.